Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. П'ятий місяць повномасштабної війни. Правила ж зрозумілі, але деякі журналісти, медійники та суб'єкти політжиття усе ще продовжують жити у категоріях до 24 лютого, пише радник керівника ОП Михайло Подоляк. Для одних новинників головним показником ефективності лишається кількість лайків, цитувань та ексклюзив. Головне – першим опублікувати новину з фронту, поставити клікбейтовий заголовок, похизуватися інсайдом, не замислюючись. Про користь чи шкоду дій – не приховуючи, Подоляк прямо натякає на критичні наслідки від учинків Бутусова. Інші представники політикуму, не знайшовши себе, під час війни ховаються від реальності у старій парадигмі мислення. Вони продовжують жити у часі, де були політичні проєкти, рейтинги, вибори та електорат. Сидячи у ресторанах, розмірковують про політичні перспективи, говорячи, коли усе це закінчиться. Закінчиться що? Війна за виживання. Здається, що у цьому пості радник ОП хотів розставити усі крапки над «і», згадавши і когорту недовоєнів Порошенка, Тимошенко та усю їх команду. Періодично зустрічаючись з іноземними журналістами, нещодавно почув: «Вау, у вас така свобода слова?» Так навіть під час війни, і ми пишаємося цим, але варто пам'ятати, що свобода передбачає і відповідальність. Безумовно, Подоляк укотре підтверджує, що наша країна намагається залишатися максимально вільною та демократичною навіть в умовах війни. Але варто погодитись із тим фактом, що там, де починається свобода громадянина у тилу, там може закінчитися свобода нашого військового. Потрібно пам'ятати і зауважити кожен крок у поширенні інформації. Через страх російських офіцерів повідомляти погані звістки з передової, подеколи російське командування дізнається новини з фронту з наших соцмереж. Це зафіксований факт. Тоді ж іноді, бажаючи повідомити звістку з передової, треба зупинитися, порахувати до 10 та подумати, чи роблю я користь цією дією своїй армії, чи не допомагаю я ворогу, чиїсь оперативний інсайт та жага лайків може коштувати життів українських захисників. До речі, про це неодноразово писала Ганна Маляр. Нагадаємо, нещодавно заступниця міністра оборони написала, чому не можна публічно говорити, що ЗСУ вийшли з або зайшли у населений пункт до того, як про це заявить Генштаб. Бо чомусь останні тижні у соцмережах яскраво ширяться усілякі укиди не лише від Бутусова, але й від звичайних анонімів про пішохідний захід у Херсон. Свідомі люди відразу щось могли б запідозрити, а інші можуть легко і бездумно ширити подібний фейк. Чому це не потрібно робити? Тому що це завдає шкоди роботі ЗСУ. Це забирає у них дорогоцінний час, добу-дві, які вони ще могли реалізовувати свої військові плани і маневри в умовах непублічності ходу військової операції. Приміром, одночасно з виходом з або заходом в місто реалізувається паралельно декілька задач, і для їх реалізації важливо це робити в умовах інфотиші. Усе, про що можна у цей момент говорити, говорять офіційні джерела – Генштаб і Міноборони. Публічна демонстрація цивільними особами обізнаності щодо ходу військової операції та повідомлення про це у соцмережах до офіційних заяв Генштабу почасти зриває військові операції, як це було учора і позавчора щодо Сєвєродонецька, коли просто не дали ЗСУ доробити заплановане. Але, мабуть, кажи чи не кажи, що від таких гонників за переглядами та бажання вирвати довіру читачів, люди здобувають на свої руки не славу, а лише кров та зневагу після наслідків, які за собою потягне та чи інша ситуація. Тому завжди зважаємо на те, що мирне небо та спокійна тиша за вікном залежить не лише від ЗСУ, але й від нас, нашої свідомості та інфобезпеки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.